все, что пытаются скрыть от вас политики и чиновники, узнайте прямо сейчас. Это «Черное зеркало» и я, ее ведущий Алексей Лихман. Добрый вечер, спасибо, что с нами. 8 дней, которые могли бы, если не изменить Украину, то хотя бы немного помочь украинцам. Столько именно рабочих дней осталось у депутатов до их отпуска. Сессия на исходе. Остался всего 1 месяц, но в парламенте уже витает призрак моря. Здравствуйте, дорогие гости. Спасибо, что пришли. Начну я сегодняшний выпуск, наверное, с рубрики, которая, к сожалению, возможно, станет скоро уже у нас традиционной. Если кто-то цыплят по осени считает, то мы по пятницам считаем мандаты. Давайте посмотрим на фотографию, которую приготовила наша группа, на которой изображены депутаты, улыбающиеся, веселые. Одно только но. Их здесь, ну, едва ли более 20 человек. И это все те депутаты, которые сегодня явились на работу. Не все. Те, кто остался на финал. Нет, там не финал. Просто не всі фотографуються біля трибуни. До 12-ї години Ірина Геращенко сказала, що пленарне засідання, розгляд питань закінчується. Залишаються тільки виступи депутатів. Тобто, хто хотів вийти на трибуну, мати слово в Різному, сказати або якусь заяву з власного, це більше для мажоритарників, або кому в партії не достається черга виступати, вони залишаються для особистого виступу. А в цілому депутатів сьогодні було достатньо, кворум був, хочете, з утра. Ми порахували зранку. Тобто, традиційна картина для п'ятниці. 102 людини. Зранку було 102 людини. Ну, більше того, ще вчора, а що взагалі вчора відбувалося? Вроді би, утром депутати на роботу кое-як явились. К обіду рассосались. Навіть раніше. Тут появляється інформація від наших істочників, що із Борисполя готові відлітати 2 чартера на Францію, тому що грає збірна України. Эту информацию кто-то может подтвердить или опровергнуть? Правда ли, что целых 2 чартера вывозили наших народных депутатов на игру чемпионата Европы? Я не знаю, скільки чартерів. Може, там хтось приватними літаками літав. Знаєте, у нас ж депутати такі там, в тому числі і такі є. Але це просто було ганебно. Тому що взагалі у нас перетворився в парламент, що у нас один день на тиждень взагалі щось реально проголосувати. Це в четвер. Середа нічого нереально, закривається засідання зазвичай раніше, тому що нема голосів. П'ятниця ніколи не була результативним днем. Ще щось таке було у вівторок, останнім часом вже вівторок нема, півдня до обіду, бо після обіду вже нічого нема. І був єдиний день для голосувань, це четвер. І от цього разу, попри те, що дуже багато важливих питань було в порядку, ну взагалі навіть питання не в тому, чи є важливі питання в порядку денному. Не можна взагалі дозволяти собі безвідповідальність таку, коли йде футбол, і ми летимо на футбол. Нам плювати на державу, нам плювати на те, що відбувається, що люди дивляться в кінці кінців на це, і яка може бути довіра до влади, до держави, до парламенту після таких речей. 12-та година, масово починає виходити багато депутатів з залу. І всі їдуть на Борисполь. І їдуть кудись там на аеропорт, не знаю, може хтось на Жуляни, хтось на Борисполь, не знаю. Але суть в тому, що це підриває основи суспільної довіри, якої так уже фактично немає. І саме головне, це те, що просто це, на мій погляд, це просто скотство. Із присутствуючих, чесно, таким чином робити... Чесно, ні. Ніхто не сказав. Можна прокоментувати? Можна, Ніколай, звісно. Вы знаете, вот если, опять же, честно, как с утра в четверг, все прекрасно понимали в зале, что большая часть провластных депутатов улетает, и об этом действительно открыто говорилось, там в час или в два у них летел чартер на Францию. Это правда. И они испытались как бы в первой половине дня проголосовать то, что они считали важными законами. Но что они посчитали важными законами, из того, что можно было проголосовать. Проголосовали музыку. Я вот всю жизнь живу в Украине. Я, честно говоря, и в советское время не чувствовал. Я в советское время учился в украинской школе и смотрел «Катрусин кинозал». И не сильно чувствовал, что украинскую мову колись притесняли. И я не думаю, что это самый важный закон. Радовались так, как будто мы уже выиграли Евро-2016 и там что-то еще. И пенсии у нас там по 1000 евро. Второй закон – это абсолютно... Вернее, не закон, а было голосование. Обращение абсолютно неуклюже, учитывая, что у нас по Конституции церковь официально отделена от государства. Обращение к Вселенскому Патриарху Варфоломею в отношении
церковных вопросов. Вот это то, что действительно за что зал радовался, за что он там подпрыгивал до потолка. После этого народ разошелся. А это... Маткова забыли закон про створення сил спеціальних операцій. Пане Скорик, Росія з вами солідарна. Ви так, одну секундочку. Ви спорили, я вам напомню другу. Проектів і законів приймаємо, давайте немного чуть-чуть позже. Я все-таки хочу вернуться к чартерам. Скажите просто, пожалуйста, чтобы зрители понимали, а сколько стоит арендовать самолет или лететь чартером во Францию? Я не летал. Кто-то в курсе? Ну, примерно, порядок сумм. Примерно стоит, если мы говорим, это Boeing 737 на мест 100, около 8 тысяч евро. То есть сколько часов лететь, в зависимости от попутного ветра, или мы говорим, что это поездка в одну сторону или туда-обратно, стоит около 8 тысяч евро. Для одного человека? Нет, на вообще борт. Полностью борт. Понятно. Ну, я думаю, возможно, что борт летать туда-обратно станут меньше, все-таки ну, неудачно выступила, будем откровенно, наша сборная. Мы уже вылетели, к сожалению, из чемпионата Европы. Подскажите, кто разбирается в футболе лучше? У нас шансов уже нет. Шансов, на жаль, выйти из группы жены. А почему так могло случиться, кстати? Многие считают, что шансы есть. Коротко кто-то может прокомментировать? Коротко, ну, Навротили, это универсальное. Это универсальное оправдание для Украины. Я не футбольный эксперт. Я не хочу говорить с точки зрения спортивной, давать оценку, но мне кажется, причина трошки глобальніша. Десятками років провідні українські клуби вкладали гроші в легіонерів, а не в розвиток дитячо-юнацького спорту, футболу. Це головна причина. Розумієте, зараз я не хочу засуджувати гравців, я не хочу засуджувати. Це зараз, ну, не, я не хочу взагалі цього робити. Я просто чую системні речі. В країні, в якій, як Україна, номер один в Європі по дитячому і підлітковому алкоголізму, у нас ніколи не виросте таке покоління футболістів, яке буде вигравати Євро. Це все взаємопов'язано. Коли у нас недостатньо спортивних майданчиків, але на кожному кроці стоїть півний ларьок біля школи, то майбутні зв'язди футболу підуть під пиво, а не займатися спортом. І оце держава повинна зробити. А футбольні клуби повинні думати про те, щоб не тільки купляти легіонерів, платити їм божевільну зарплату, а для того, щоб вирощувати і платити тренерам дитячим нормальну зарплату, щоб вони вирощували майбутніх Шевченок, Ребрових і так далі. Оце проблема. А конкретно цей чемпіонат, він просто показує от наслідок цієї відсутності державної політики протягом десятиліть. Хоча з іншого боку, той факт, що ми в перший раз пробилися, хоча я розумію, що це тому, що 24 команди, а не 16 цього разу, це, звичайно, все одно величезне для України досягнення. Я додам тільки дуже конкретні речі. В поточному бюджеті на видатки для молодіжної політики і спорту передбачено аж 0 гривень. Проте півмільярда гривень передбачили радикальні партії на пожежні машини. Представник зліва зараз знаходиться. Щоб вони проголосували за бюджет, де передбачили 0 гривень на молодіжну політику. Я ще раз напомню про 100 мільйонів гривень, які хотіли протащити на організацію пісенного якогось фестивалю. Вже зокрема, а я ж не кажу, що всі святі. А що однакові, а скільки грошей ще протащили, так неізвісно. Хто ж що мені за це? Ви вважаєте, що пожежна система у нас забезпечена? Подивіться, що відбулося у Львові. Чому? Тому що не було якісної техніки. Тільки ваше підприємство зареєстроване на Кайманових островах в офшорі. А ваш лідер горланить уже другий місяць на трибуні, горланить про те, що треба когось там посадити за офшори. Разом із ним, звичайно, вдвох. Сергій, ну в цій історії радує хоча б те, що лідер радикальної партії з'являється в парламентському залі. Я хочу додати до того питання, підтримуючи свободу. В питанні не то, що тільки там півний ларьок. Півні ларьки, згідно закону, мають дуже великий відстань від школи. Нема безкоштовних сьогодні. А сімей, які живуть 90% на субсидії, віддавати дитину в спорт, або одягати його на ці тренування і таке інше, і ще сплачувати, це просто нереально. Я 100% згідна. Якщо ми хочемо мати майбутнє, нам треба привернути на це увагу. Повертати здорова нація може бути там, де є здоровий дух, тобто є здоровий інший. Олександра Ісмаїлова. Ну, давайте не забывать, что эта неделя отличилась еще тем пленарная, что помимо малой явки, да, у нас еще ринг, Рада использовалась как ринг, да, у нас парламентарии снова дерутся, они показывают между собой совершенно нецивилизованное выяснение отношений, господин Порубий призывает к появлению приставов. Но, возможно, нужно за это похвалить, смотрите, мы не очень успешны на международной спортивной арене, так хотя бы такими действиями давайте начнем с того, что все-таки сессионный зал – это...
ну, скажем так, место не для выяснения отношений кулаками, а, по крайней мере, если мы говорим о продуктивности, да, и о том, что всего месяц остается, то такие явления, как бойня массовая, просто недопустимы. Опять-таки, появление такого термина, как приставы, да, в сессионном зале. То есть настолько все уже буйные, что не могут успокоиться, и это говорит о том, что господин Порубий с трудом может держать Раду, скажем так, в узде и в ежовых рукавицах. Ведь именно спикер задает тон, именно он должен наводить порядок. И если это все сейчас проблематично, то о чем мы можем говорить? Какие законопроекты будут ставиться в первую или во вторую очередь, тоже решает именно спикер. Здесь очень много вопросов, тем более мы видим, что совершенно нецивилизованным образом выясняют парламентарии отношения. Это все негативная селекция парламентариев. Пан Алексей, я хочу сказать, что торкается культуры спикера до регламенту, вона відсутня. Ну, я думаю, що це один із найгірших спікерів. Пусть він не ображається, я з ним стояла на Майдані. Він просто не має регламенту. Він робить те, що він вважає за необхідне. Але то, що драки, це як історія. Перепрошую, в британському парламенті між командами, які сидять в парламенті, така відстань, щоб на витягнуту шпагу вони не могли один одного дістати. Ну, не кожна історія полезна, не кожна історія можна гордитися. Можливо, з цієї історії пора закінчити. Я розкажу, в парламентах є прості люди, яких обирають, які ведуть себе там так, як в житті. Що обрали, то давайте спросимо Тараса Костянчука. У вас є якийсь рецепт совет депутатів, як людям і дисципліну наладити, і драки, і на роботу заставити ходити, і драться? Доброго вечора. Прості люди на роботі не б'ються. Саме що говорити? Так, звісно. Дуже прикро те, що збірна програла безвольно. Я чув коментар нашого головного тренера, який визнав, що програш команди – це чомусь... Гравці хотіли менше виграти, ніж суперники. Це дуже прикро. Саме звучало з вуст Фоменка. А те, що стосується бійок, єдине, що мене радує, що вони там б'ються, як дівчата. От я так дивлюсь, вони так плескають один одного. Там. Тобто мало травматично, угрози життям там немає. Да, да? Да. Я б замість приставів, я б навпаки, на вході видавав би їм шпаги. І дозволяв би їм, щоб вони кололи. І у нас би таке самоочищення йшло. У нас би потроху ці придурки вимивались би з Верховної Ради і набирались би нові. Можливо, якесь було б таке самоочищення Верховної Ради. Там, до речі, є такі, що дуже важко з'ясувати, дівчина чи хлопець, розумієте? Ну, давайте теперь о серьезном. У вас остался всего лишь месяц. Ох, получишь. От вас, Александра? От женского объединения «Рівні можливості». Не наривайся. Там есть... Ну, ладно. Да, Сергей, держите язык за зубами. Можно я все-таки реплику? Сергей, да, я маю право на реплику, бо сказали прості люди. Справа в тому, що, ну, дійсно, де ви бачили вчителів, педагогічний колектив, щоб в ньому билися? Це прості люди, враховуючи їх спосіб життя, зарплату. Де ви бачили, щоб лікарі, ми пізніше будемо говорити, щоб вони билися. Де ви бачили, щоб у цеху, на фабриці, на роботі? Це рідко відбувається. Набагато рідше, ніж це відбувається в Кабміні чи в парламенті. Це Аваков може дозволити собі жбурнути в Саакашвілі там пляшку, а той послати його. Це у парламенті одна жінка може напасти, мабуть, не зовсім психічно здорова, напасти на іншого чоловіка. А хто цим топором ходити по сільській раді? Не по сільській раді. Полтава – це не сільська рада. Це взагалі, поважайте, фактично, духовну столицю України, Полтаву. Це не сільська рада. Сергій, ну, чим понятно, ми все це осуждаємо, спасибо за мисль. Давайте я серьезно теперь. У вас остался месяц. Месяц до каникул. Ну, будем откровенными. Вы и сессию-то, в общем-то, провели не очень плодотворно, если честно. Не настолько, как хотелось бы и вам, наверное, и украинцам. Из этого месяца, посмотрите, пожалуйста, вот на этот календарик. У вас рабочих дней-то всего 8. Вы будете работать всего 2 пленарные недели. Это 4 дня. Откровенно, вот как Андрей только что сказал, голосовать вы будете, наверное, только по четвергам. Вівторок і четвертий. Проблем накопилось дуже багато. Давайте поговоримо о них. Що є невірним вашому трактуванні? Що невірно? Ви говорите, що ви будете працювати тільки 8 днів. Соберетесь в парламенті. Приймати рішення по підготовленим законопроектам. От якщо би так дійсно було, нам би було краще голосувати і спокійно ми би працювали більш ефективно. Але, на жаль, я поставила на це наголос. В понеділок ввечері, в 22 години, перший раз з'являється порядок денний на вівторок.
22 години. Мені треба як депутату підготуватися, взяти ці законопроекти, все, що я робила аналіз. Крім того, я читаю в порядку денному в понеділок, 13-го, що в порядку денному стоїть закон, зареєстрований 14-го. То есть то, что я правильно понимаю, что то, что будет голосоваться в июле месяце, вы даже представить сейчас не можете? Разумеется. Хорошо, тогда я помогу. Я вам скажу. Давайте начнем с того, что украинцы от вас ждут. Вы оставите украинцев до сентября как минимум с новыми тарифами, то есть с подвешенным этот вопрос, или все-таки его решите? Обещания звучали неоднократно. Да, Юрий, Александра, вы будете, но в порядке очереди. Спочатку по цьому графіку дійсно є така ситуація, але я думаю, що керівництво Верховної Ради зацікавлено, щоб було дні, коли не можна ні про що голосувати, тому що тоді виносяться ті питання, які болючі, і їх просто завалять. Наприклад, по тим же офшорам нашу постанову, яку ми винесли. Її ж не винесли ні вівторок, ні в четвер, коли всі депутати. А в середу? А в п'ятницю? Чи в середу, да. Коли не було депутатів, не того, щоб завалити. Тому Парубій, як і попередній керівник, я не був в попередньому парламенті, тому не можу сказати. Але вони зацікавлені в тому, щоб були дні, коли графік такий складний, щоб депутатів не було. З цим понятно? Хочу напомнити, ви взяли слово, щоб відповісти на мій. Щодо тарифів ми винесли постанову і винесли її ще, запропонували в січні місяці про перегляд. І були на комітеті цього тижня, але БПП в нашому комітеті, це мій комітет ПЕК, куди розглядалося як профільний комітет, з 5 учасників тільки один прийшов на комітет з БПП. І завалили практично питання. Сразу вопрос БПП. Григорій, чому ви завалюєте цей вопрос? Просто не було кворуму через представників БПП і Народного фронту. Я не знаю про цей конкретний комітет. Я знаю про той комітет, до якого я ходжу, хоч і не є членом, за мене шановна рада ще не проголосувала, щоб я став членом комітету. Я такий собі кандидат в члени комітету зі свободи слова та інформації. Але я ходжу на кожне засідання, і нас там таких більшість. Наш комітет збирається кожного разу і вирішує, з моєї точки зору, важливе питання. А тарифах щось сказати можете? Що? А тарифах щось сказати можете зараз? Щодо тарифів, як я розумію, наразі в порядку денного такого питання нема, і чи з'явиться ніхто серед тих, хто... На жаль, це питання є в порядку денному. На жаль, це питання є в порядку денному кожного звичайного українця. Скажу вам о проблемі, яка к вам підкрадується. В січні місяці зареєстрована ця постанова. Закінчуються гроші, виділені на субсидії в бюджеті, які ви обіцяли переписати в перших числах новой сессии. За первые две недели. Я помню эти клятвенные обещания. Были, вы переписываете его до сих пор, никто, по-моему, этим не занимается. Правительство. Александра, это я тоже на вас смотрю, это просто вы сегодня хорошо выглядите. Это не вас ни в чем не обвиняю. Из Южа, Леш. Осталось всего, там, по-моему, выделено было, я могу ошибиться в цифрах, чуть более 30 миллиардов, 26 из них уже съедены. Да. Вы уйдете на каникулы, эти миллиарды доедятся. Людям, вы оставите людей без субсидий или нет, когда вы бюджет будете пересматривать? Николай. Затем Александр. Значит, у нас действующая, формально действующая коалиция, она должна признать, что никаких изменений в этой части она принимать не собирается. Для того, чтобы изменить ситуацию, вот я приведу пример. Значит, мы пытались провести закон 40-15. Это закон, который касается компенсационных выплат, изменения к закону о социальном страховании, компенсационных выплат инвалидам второй и третьей группы на вредных производствах. Эти люди на сегодняшний день, их порядка 80 человек активистов, они объявили голодовку в здании Министерства социальной политики. Практически ни один канал, кроме Интера, об этом не говорит. Эти люди действительно требуют, они просто не могут выживать в этой ситуации, потому что поднялись тарифы, поднялись лекарства, а люди не получают своих законных денег. И Рада за это не проголосовала. Вот я в первом своем спиче пытался сказать о том, что голосовали за музыку, голосовали, считали, как надо реформировать церковь, а за то, что нужно людям, не голосовали. Тогда... Кстати, напомните мне, пожалуйста, я просто не помню, когда у нас последний раз индексировались пенсии? Относительно уровня инфляции. В 2011 году. Напоминаем, доллар тогда был 8 гривен. 8. Сейчас? 25. Значит, вот когда индексировались заработные платы, это было несколько месяцев назад, когда правительство проиндексировало заработные платы на сумму порядка минимальной заработной платы, если мне не изменяет память, порядка 50 гривен. И для того, чтобы принять это решение, то есть как они сделали? Они убрали наш законопроект, которым предусматривалось серьезное повышение заработных плат порядка 42%. Александра, ну поставили у вас же его, микрофон я прошу прощения, Александра Владимировна, поставили его альтернативным.
понимая, что за него будут голосовать вторым, поставили первым свой законопроект, где нужно было увеличить на 50 гривен. Мы, понимая, что если мы сейчас не проголосуем за это, то его не примут, и тогда вообще ничего не поднимут. Мы проголосовали, и только благодаря голосам оппозиционного блока на этот мизер подняли заработные платы, минимальную заработную плату. Что касается ситуации по изменениям нашим, которые мы предлагали, они просто отодвинуты. И точно так же по всем остальным законам, которые предлагает оппозиция. То, что говорил, то, что вот сказал Александр Владимирович в отношении того, как себя ведет спикер. Миссия Кокса, которая работает в Украине на этой неделе, она давала совершенно определенные требования к тому, как должен работать парламент. Они предлагали, чтобы мы работали 3 недели, они предлагали совершенно определенную работу с законопроектами. Наивные люди приехали, вот сейчас там есть такой законопроект зарегистрирован. Один из принципов, который там был заложен, это квотный принцип вынесения в зал законопроекта, в том числе от оппозиции. Этот принцип проигнорирован в этом проекте регламента. Александр, вернитесь, пожалуйста, в русло тарифов и субсидий. Да, тоже коротко по тарифам. Я не вірю, що правляча коаліція, якої ніколи не буває 226 голосів навіть в Верховній Раді, що вона зможе провести це рішення. Не тому, що не зможе, їй не дозволять. Не дозволять ні адміністрація президента, ні Кабінет міністрів, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що найбільші всі корупційні схеми є в топливній енергетичній сфері. Це і саме дороге в світі вугілля, і це надбавки на гази і таке інше. І тому ми вирішили, ми будемо далі вимагати цю комісію, але ми готуємо документи до суду. І суд вже прийняв по одному із звернень рішення щодо недостовірності цих тарифів. Я буквально в середу була на комітеті Южаніної. Я вам можу сказати, це просто жах для мене особисто, тому що вони розглядали одну строчку моєго закону для підприємців, у яких людей забрали на ВАТО. Закон зареєстрований в лютому 2015 року. Ви чуєте, коли його тільки розглянули? А я вам розповідала, що стоїть в порядку денному закон, який ще нема дня того. І тому, на жаль, я підняла питання у Южаніної, що я вимагаю поставити на порядок денний закон про зниження ренти, приведення до порядку, і закон щодо офшорних законів. Нема. Ні ставлять і не хочуть. І тому, я думаю, що вони ще не очікують, що їх може буде ждати в серпні, в вересні місяці. Георгій Логвинський, ви як представитель правящої коаліції, що можете відповісти на слова Олександра про те, що ви ніколи не знизите тарифи? На самом деле, я скажу, що проблема в тому, що немає кредитної карточки. Ви знаєте, от буває така ситуація, денег в кармане нет, в бюджете нет, но есть кредитная карточка, можно рассчитаться и все, забрать покупку с магазина или там купить себе какую-то игрушку, не знаю, кто из депутатов чем балуется. Бюджет это сбалансированная, сбалансированная схема доходов и затрат. Соответственно, если мы хотим уменьшить тарифы, мы должны где-то взять деньги. Я лично уверен, что мы тарифы понизим. И причем, я могу сказать, от чего это зависит? А куда мы дели деньги, которые мы получили от увеличения тарифа? Это хороший вам вопрос. Куда мы их разокрали? Уважаемый Александр, вот это хороший вопрос. Я депутат первого созыва, уже давно работаете, вы лучше меня знаете, как это делается. Я не давно работаю. Вот. А теперь, что я хочу сказать. Первое. У нас стоит законопроект о спецконфискации. Это больше 50 миллиардов. Объяснить, 3 миллиарда вдруг найдено украденных денег у господина Онищенко, который вдруг был по квоте как-то вот сотрудничал. Георгий, я даже не хочу сейчас обсуждать качество этого закона. Вы мне объясните, как можно закладывать в бюджет следующего года деньги, которые еще не получены. И непонятно, будут ли они выведены. Я понимаю, что все хотят... Таким же аспектом я могу предложить на Я прошу за цей закон принципове питання. Нема там грошей. Із 2 мільярдів, 1,5 мільярда на рахунках Ощадбанку – це є деривативи. Це є цінні папери, які держава на внутрішній борг продала, і вони на ім'я Арбузова і Януковича, там ще інших. В законі написано, замість того, щоб виконати бюджетну резолюцію, а згідно її, треба арештувати деривативи і списати борг держави.
і все. І ми зразу проголосуємо цей законопроект. Але в законі закладено, що ці облігації продадуть з дисконтом. Такого в законі нет, это неправда. Ну, тем... Никакой дисконт в законе прописан. И мне все равно, кто неправда. Это будет, нынешняя ваша или спорта. Конечно, если вы не проголосовали, наверное, с ним что-то нужно делать. Или обсуждать, или переписывать. Это 50 миллиардов рублей. Про спецконфіскацію. Просто це мені здається надзвичайно важливо, тому що коли приховують за цим законом, кажуть, що начебто це для повернення активів Януковича, ну, чесно кажучи, просто такого цинізму в парламенті ще не було. Да. Коли Народний фронт ставить це під умову і каже, що якщо ми не проголосуємо цей закон, ми не голосуємо і не будемо приймати жодне рішення, і потім не голосують, як ви пам'ятаєте, в четвер було. Насправді, що інститут спецконфіскації? Це інститут кримінального права, який, до речі, цей законопроект мав розглядатися на комітеті Парубія, комітеті з правоохоронної діяльності. Кожем'якіна, я вибачаюсь. Що відбулося з цим законопроектом? Для того, щоб його не вперше протягують, для того, щоб його протягнути, дуже штучно додали начебто норми про національну безпеку і сказали, що начебто повернення ж активів Януковича – це питання національної безпеки. Законопроект, чому обман? Чому подвох? Законопроект потрапляє на комітет Пашинського. Там проходить голосування. Народу. Так і скажіть. Я просто там не сомневається. Давайте не будемо там читати який каждую механізм. Там чи до цього законопроекту я зверталася на кафедру кримінального права університету Шевченко. Наскільки вони розкритикували, сказали, що це абсолютно не законопроект, який не відповідає міжнародним деклараціям. У нас буде купа проблем з Європейським судом по правам людини. Не можна такі, ну, тобто Україна дуже багато проблем отримує. І більш того, спеціальна конфіскація в тому законопроєкті, який знову переподаний, передбачає конфіскацію майна у невстановлених осіб. Тобто, фактично, можна у будь-якого громадянина, не зважаючи, хто є власником, бо навіть правоохоронні органи не матимуть обов'язку конфіскувати це майно. Прекрасний адвокат, я закончу. Прекрасний адвокат і юрист. Ви ще не починали, треба закінчувати. Мої колеги, скажемо, скільки як я. Ми легко, деньги, які знаходяться на офшорах, скажемо, це не наші, це не бандитські, а нічейні. Вот этот закон и говорит, вот эти ничейные деньги, которые мы знаем, откуда украли, с какого министерства перечислили, где с бюджета списали, вернуть обратно народу. Слушай, у бюджета нет своего закона. Это деньги наших людей, они должны это получить. Разрешите вернуться к теме тарифов. Не заговаривайте эту тему. Первое. В связи с тем, что вы заблокировали работу Народный фронт Верховного Совета Украины своей абсолютно истеричной, с такой бабской позицией, вы провалили голосование по очень важным вопросам. Социалку полностью. Там был блок законопроектов Юлии Владимировны Тимошенко и других народных депутатов, в том числе от БПП, где остро ставились вопросы социальной политики, в том числе тарифообразования. Вы их заговорили, вы заблокировали Раду, и вы сделали все, чтобы дальше социальный геноцид продолжался. Были в зале, никто не второе, Франции, а БПП, второе вы чартами. Заблокировали тему ротации членов ЦВК. Вы не дали возможность в единственный день работы, полноценный день работы Верховного Совета, в четверг, педалировать эти темы. Третье. Не перебивайте меня, ради Бога. Ежедневно. Вы заблокировали принятие законов по профтехучилищах, где сотни тысяч наших преподавателей, наших детей оказались возле разбитого корыта. Они получают зарплату. Депутаты вовремя получают зарплату и депутатские. А эти несчастные люди не получают дальше. Вы заблокировали ряд законопроектов, которые касаются развития аграрного комплекса, которые сегодня острые. И вы знаете, что не будет больше четверга, когда мы сможем это проголосовать. Вы из-за того, что хотите протянуть лоббистский законопроект, всю страну поставили раком, понимаете? Дальше. Последнее. Теперь по тарифам. Я хочу сказать правду. Уважаемые друзья, давайте сознаемся всем нашим избирателям, всей нашей родине, нашему народу, что до следующих внеочередных выборов и нового состава, 9-го созыва парламента, тарифы пересматриваться не будут. И поэтому весь украинский народ должен сделать то, что вы сделали с народом, поставить Раду раком и заставить ее
признаться, что они не способны, не дееспособны. Новые выборы, новый состав Рады, новые молодые политические силы, как партия простых людей в том числе, народный контроль, батьковщина, ОПГОП, все. Сергей, мы уже поняли, спасибо. Новый состав, новое правительство, дальше немедленное решение по национализации, газовых и нефтяных вышек. Первое. Второе. Национализация нефтеперерабатывающих заводов. Сергей, я к вам третье. Даже подойду, вы так громко кричите, наверное, меня не слышите. Мы поняли вашу мысль. Спасибо. Без этого я подключаю к разговору эксперта Тарас Загородний. Народный фронт вместе с коалицией продает его по 7 тысяч людям. Тарас Загородний. Ну, в дійсності, які законопроекти нагальні, те, що ну, я бачу як економісти з боку, це, по-перше, ну, нарешті старт тої вже багатостраждальної пенсійної реформи, там, да? Страхової реформи, в першу чергу, яке дасть старт медичної реформи, бо медична реформа у нас стоїть через те, що не зрозуміло, як буде страхова медицина працювати, що потрібно парламенту. Що стосується закону для по спецконфіскації, ну всі розуміють, всі юристи розуміють, що чим сильна демократична система, чим сильна процедурою, там, да? Коли ми створюємо нову процедуру, псевдопроцедуру позасудової розправи в наших умовах, це у нас ми з рейдерством не можемо з судами впоратись, вибачте, будь ласка. А тут безсудова фактично розправа буде. Як повернути гроші Януковича? Вибачте, будь ласка, у нас є для цього Генеральна прокуратура, у нас є нормальні, нехай вони запрацюють. Не треба створювати, Давайте будемо відкровенними. За два роки, ну не з половиною, але з великим хвостиком, це зробити можна було. Звичайно, можна. Я просто є і кадри, будь ласка, змушуйте їх працювати там. Навіщо вигадувати це маніпуляції, що ми так, от так от точно нічого не повернеться. Думаєш, що я тих денег просто не було ніколи. Там є незалежний суд, там є незалежний суд. І ще раз, багато конфіскувала. По моим заявлениям, арестовано на 2 миллиарда активов людей, сепаратистов в Крыму. Это моя работа. Но что-то я не видел результатов ни по Майдану, ни по чем-то. Сегодня утром вам не нравится закон процессуальный? Пожалуйста, мы были открыты, обсуждали. На 100 миллионов долларов. Где ты спалова, Курченко? Курченко, скажите честно, что этот законопроект протягивается только для того, чтобы списать ту прокрутку, которую сделали. Правда. Правда. Я обсуждал со всеми юристами. Пашинского законопроект. Понимаете? Этот законопроект должен воскресить Пашинского. И он его протаскивает. Он там умывается слюной возле трибуны. Послушайте, вы руководитель. Аудитория будет хлопать, пока вы сильно замолчите. Продолжайте. Вы как-то теряетесь в показаниях. Настроение у людей уже такое, я был в округе сегодня утром, что они уже готовы вернуть Януковича, чтобы он уже возвращал то, что вы с Яценюком украли. Слушайте, мне очень интересно, вы украли. Коротко. Может быть, и шоколадный жарчик тоже мы? Диспалево пана Курченка. Коли почалася АТО, це диспалево зникло. Ще до АТО, зразу після революції. Тільки зразу після революції. Це диспалево зникло. І на всі запроси, і вимогу відкрити кримінальну справу на 100 мільйонів доларів, говорять, що її віддали Мінобороні. Але віддали чи продали? Нема жодної інформації. Точно так же, як по банку Тищенка. И гроши, и Януковича, и инших там представников серьезных. Я боюсь, что этот список можно продолжать еще долго и долго, Александра. 400 миллионов долларов спасибо. Тоже сникли, Александра и никто не раскрывает. Вам слово. Александра, да. Давайте остановимся на том, что парламент должен сделать за ближайший месяц. Соглашусь. Дабы осенью не пойти на перевыборы. С госпожой Кужель о том, что действительно в коалиции нет голосов. Максимум, сколько они показывают, сейчас 206, 212, ну максимум 216. В последнее время 160. И еще меньше. Значит, по факту коалиции нет. Это первое. Относительно ЦВК. И мы понимаем, что точно так же будет буксоваться этот вопрос, потому что нужны довыборы. Довыборы нужны для того, чтобы максимально протянуть провладных кандидатов и усилить коалицию. К сожалению, правда.
Если это не будет сделано, то нас всех действительно ждут внеочередные выборы. И это единственный спокойный демократический путь для того, чтобы как раз дать вотум доверия парламентариям и работать. И уже новый созыв, только новый созыв парламента сможет протянуть и новые реформы, и новые решения. Эта Рада себя дискредитировала полностью. А по вашему избирательному законодательству? Да. Не, вот точный вопрос задам. По существующему избирательному законодательству? По-любому. А почему у нас не избирательное законодательство? Одну секунду. Ну, так давайте начнем сначала с лошади, а потом... Одну секундочку. Вот простой вопрос. Вы задаете такой вопрос. Я хочу вас попросить прекратить хоровое пение. Зрителю оно не нравится, поверьте мне. Потому что вас не слышно никого. А уж кого вы напоминаете в эти моменты, давайте я просто не буду это озвучивать. Насчет законодательства. Да. Этот избирательный кодекс, который был проголосован, он очень сильно обманул украинцев, потому что говорили о том, что нас ждет какая система? С открытыми списками. А что мы получили по факту? Совершенно гибридную систему. И если действительно, кроме как действующий парламент, не изменит эту систему, то народ просто будет бунтовать. И у нас постоянно будет народное недовольство. И у нас, если не будет правильных законопроектов, то у нас будут мусорные иллюстрации. Ну, народное недовольство у нас кое-где нет да и вспыхивает уже. Вспомним, кто у нас сейчас бастует под министерством. Шахтеры. Не под, а внутри, в приемной. Внутри, да, и приемной, да. Горняки на балансе. Кто у нас выходит на одной неделе, у нас учителя выходят где-то в регионах, на второй неделе у нас врачи где-то выходят, требуют зарплату. Работники профтехучилищ выходят на протесты. Вчера телефонував глава сільської ради, сказав, що їх вимагають видати учителям на відпустку. Такого в житті не було з місцевого бюджету. І це є поганий приклад. Тарас заговорила о пенсионной реформе. Давайте вспомним о той кредитной карточке, которая у нас, Григорий, есть. Я вам напомню ее название. Она называется МВФ. Георгий, извините. Она называется МВФ. Одно из требований МВФ – повышение пенсионного возраста. Не подготовили ли вы такой сюрприз в июле украинцам перед своим отпуском? Андрей, как вы считаете, пенсионный возраст может быть увеличен? Я неодноразово вже говорив на цю тему, що на превеликий жаль, сьогоднішній уряд і сьогоднішня так звана коаліція, вона не має ніякого бажання і наміру захищати національні інтереси українців і соціальні інтереси українців. Коли напряму питають прем'єр-міністра це питання, він не дає прямої відповіді, він відходить від відповіді. Але, зокрема, навіть на цьому ток-шоу ми можемо пригадати, кілька тижнів тому були представники уряду, і вони говорили прямо, що так, ми плануємо підвищувати пенсії. І відповідь, хоча насправді, Міжнародний валютний фонд, він не вимагає робити якихось конкретних кроків, уряд чи Верховну Раду. Він каже, збалансуйте свої фінанси, вирішить якісь свої проблеми в економіці. А як ви це будете робити, це ваше національне питання. Ми не влізаємо в ці питання. І от розумієте, коли нам кажуть, що Міжнародний валютний фонд – це якесь просто таке божество, яке сказало, а наша влада просто має виконати на 100% те, що нам сказали, то в мене питання перше. Навіщо нам тоді влада потрібна, в принципі, своя? Просто давайте представництво Міжнародного валютного фонду буде нами керувати напряму. Може, красти не буде. І другий момент – це тоді простий приклад. Греція, наприклад, та ж сама. Там проблеми з фінансами дуже теж серйозні. Але вони проводять переговори з Міжнародним валютним фондом, виходять на компромісні рішення. І опити тих переговорів показують, що там борг буде виплачувати... Вести ці переговори можна і нужно. До 2080 року Греція буде виплачувати свій національний борг. І це погоджено з Міжнародним валютним фондом. В Україні нам не можуть йти ні на які поставки. Так може проблема в тому, що з нашого боку немає нормальних переговорників. Вони просто не здатні це робити. Ну, ви знаєте, враховуючи вже досвід роботи в Раді, я допускаю, що в один день Банкова може просто зігнати, як під Конституцію, там 100% в Раді, і винести подібні закони, які там про підвищення пенсійного фонду, і, до речі, там підтримують дуже багато нібито опозиційників. Пенсійного віку підняти. І це все можливо, тому що навіть, от, давайте по тарифам, простий приклад, я вам скажу, всім стане зрозуміло. Літом ми не споживаємо іноземний газ, він повністю українського виробництва, тому що у нас менше споживання. Але в тому тарифі, який сьогодні люди оплачують, є транспортування газу з Амстердаму до уявної точки. Я вже вторую програму пытаюсь донести до всіх присутствующих здесь депутатів. Что на самом деле вы сами не понимаете, какую бомбу замедленного действия вы заложили себе же под осень. Ні, тогда я придут первые платежки. Тобто, и мы на комитете поднимали это питание, навіть от Дмитро Вовк, глава НКРЕКП, перший заступник голови
«Нафтогаз України», так? Вони не розуміють ситуації, що в Україні влітку не споживається іноземний газ, який вони заклали тарифом транспортування з Амстердама. Все вони розуміють, вони не виконують доручення, які їм сказали. І Тарас, тому так само може бути по пенсійному віку і стильним Тарас, нормам. Сидів, сміявся просто. В дійсності в українській економіці є дві чорні дири. Там, да? Це НАК «Нафтогаз», ну, глобальне НАК «Нафтогаз» і пенсійний фонд. А то все остальні маленькі дирочки, які дуже неплохо. Ну, це головне те, що у нас створює головний дефіцит. Так? НАК «Нафтогаз» говорить, що начебто вирішено питання за рахунок тарифів. Так? Підвищили тарифи, начебто у нас вирішили, але при цьому фактично не зменшена корупція, не зменшилась. Крали, так і крадуть далі. Тільки тепер дефіцит покривається за рахунок субсидій. А субсидії звідки беруться? З тих людей, які сплачують рахунки. Там, да? Тим середній клас, який може це сплатити. Так? Тобто фактично нічого не змінилося. Так? І вони говорять, що начебто вирішили це питання. Є два питання. МВФ вимагає наступне. Він говорить, або ви менше крадете, або ви можете вирішити питання за рахунок зубожіння людей. Наші чиновники пішли по другому шляху. Ми вирішимо за рахунок зубожіння людей. Дуже доступно і понятно, Тарас. Все зрозуміло. Григорій. Декілька слів щодо тарифів. Найбільша проблема країни завжди була в тому, що у нас було дві ціни на газ. Одна ціна була... Можна я? Да. Ну, зараз дві теж. Одна ціна була там щось на кшталт 2 тисячі гривень, інша ціна була щось на кшталт 8 тисяч гривень. І на цій різниці люди заробляли. І саме один з тих людей, хто заробляв на цій різниці, він зараз там серед інформаційного потоку. В країні має бути одна ціна на газ. І ця одна ціна на газ, вона лишає... Не лопайте, вирішує проблему. Можна? Можна я закінчу? І вона вирішує проблему арбітражу між двома різними цінами. Ви вірите, що люди зараз видохнули і сказали, так, ми согласні платити. Тому що сьогодні вартість українського газу максимально $50. Тобто повинно бути населення покупати по якій ціні. Тобто «Нафтогазу» не треба грошей, щоб... Знову будували скважини. Я не треба гроші, щоб розвивати. Можна я скажу? Одну хвилиночку. Я питаю, що ми скільки скважини на «Нафтогаз» то ціна одна. Перепрошую, а коли сьогодні в Європі влітку газ вартість $100, а в Україні 275? Де ви такое в житті бачили? Хорошо, я спрошу у Георгія Лазинського, представителя правительства. Георгій, скажіть ви. Україна має бути одна ціна. Я зараз не кажу, яка вона має бути. 7 тисяч, а ми дали випуск. Може треба перерахувати, вона буде 4 тисячі або 5. Вроді не 15-13, але що-то в воздухі вітає. Георгій, коаліція буде повищати пенсійний возраст? Я могу сказать четко, на сегодняшний день такого закона нету. Я могу сказать, если МВФ потребует? МВФ потребовали, там с МВФ ведутся очень тяжелые и непростые переговоры. И очень много, что добились мы на международной арене во время войны, когда происходит на нашей территории. Какую сумасшедшую поддержку мы получили в свое время от Европы, Георгий, от Америки. Георгий, я хочу напомнить, извините мне за мою ремарку, поэтому но эти переговоры... Не воюющие страны, это копейки. Вы бездарные переговорщики. Сергей, это эти переговоры я не могу назвать успешными. Скажите, когда был последний транш? Сегодня Рада Треба приняла одна из необходимых законов, в том числе связан с защитой наших границ, которые я был в том числе защищал этот закон. Я думаю, что ближайший транс мы ожидаем буквально вот ближайшие там, недели. То же самое мы слышали от вас год назад, что в октябре будет транс. Его не было. Мы обеспечили, с октября когда прошло 9 месяцев. Безусловно, мы используем. Если вы не отвечаете на мои вопросы, я буду отвечать на ваши вопросы. Вы говорите о том, что вы ведете власть ведет успешные переговоры с МВФ. Я возмущаюсь, каким образом их можно назвать успешными, если 9 месяцев нет обещанного транша? Где успех? Объясните мне. Единственные успешные переговоры, они ведут мне в кабинете Порубия, когда делят заводы и фабрики. Единственные успешные переговоры. А МВФ, они складывают ручки, становятся в позу и ждут, чтобы дали хоть копейку. Силы, тогда вдруг непонятно, как появляются оппозиционеры. Воровать надо меньше. Они просто реформу, будь ласка. Якщо кратко, то можна. Я дуже хочу, щоб молодь почула мене. Це дуже важливо. Я прошу, дайте мені можливість. Коли Янукович прибав цю солідарну пенсійну реформу, це був 2007 рік,
Я тоді сказала на кабінеті міністрів, що це є дуже погано, тому що в цей час в Америці солідарна система збанкрутувала. Тобто ми взяли поганий приклад. Вона мала на увазі такий трикутник, в який передбачає, що знизу трикутника – це люди, які працюють, а зверху трикутника – люди, які отримують пенсію. Рідні мої, молодь моя, якщо ви не почуєте, а будете слухати тільки розуміння такі про... Зараз цей трикутник виглядає отак. Отак. Тобто, у нас співвідношення одного працюючого з одним пенсіонером. В Білорусі 4 працюючих, один пенсіонер. А в Європі 8 працюючих на одного пенсіонера. Тобто, у нас не питання тільки в вік. У нас питання термінове, треба змінювати ідеологію пенсійної реформи. Якщо б це вирішив Ющенко, коли я це вимагала, це було б м'якше, ніж зараз. Ви за повищення пенсійного возраста чи ні? Це не вік, це не питання не вирішує. Це не то, що спасе. Це питання не вирішує. Тому треба змінювати систему. Треба сказати, якщо зараз це не зміниться, як би не підняли вік, хоч в 100 ходіть на пенсію, умрете раніше. Молодь, 30, який зараз 30 і нижче, ніколи пенсію при цій системі не отримує. Олександра, спасибо, що... спасибо. Ні, дожить до пенсії, навіть зараз, Григорій, извините, дожить до пенсії, навіть зараз, уже становиться все складніше і складніше. Діло в тому, що наша отечественна медицина тріщить по швам. І вряд ли хтось зі мною зараз не согласиться. Як її оживити, як реанімувати, ми поговоримо во второй части програми. Зараз давайте подоб'ємо некоторі ітоги цієї части ток-шоу. Ми задали нашим зрителям вопрос, заслужили ли вы отпуск, дорогие товарищи народные депутаты. Вот что отвечали наши зрители на сайте подробностью.ua. Нет, считает практически 80%, 77%. Согласны отпустить вас на моря чуть больше 20%. Есть у меня одно большое предложение. В чем-то даже пожертвуем. Мы телевизионщики, ну, в частности, ток-шоу «Черное зеркало», зависят от графика работы депутатов. Чего уж тут скрывать. Вы уйдете в отпуск, и мы уйдем в отпуск. Я готов пожертвовать своим отпуском. Работы у вас накопилось очень много. Может быть, и вы останетесь, поработаете до сентября без выходных. Я готов это все освещать и не уезжать тоже никуда. Я тут в Киеве. За. До 1 вересня, будь ласка. Очень бы хотелось, чтобы этот вопрос не был риторическим, хотя я прекрасно понимаю, что выберут наши депутаты. Спасибо зрителям за то, что вы с нами. Давайте прервемся буквально на несколько минут и продолжим. Выпытывать у политиков и чиновников все, что они пытаются от вас скрыть. Это «Черное зеркало», мы продолжаем. Начинаем разговор о празднике, который, в общем-то, праздник со слезами на глазах. Послезавтра будем поздравлять врачей, медсестер, санитарок, всех тех, кто спасает наши жизни, с их профессиональным праздником. Но нужно признаться, здравоохранение у нас трещит по швам, и его само нужно спасать, чтобы оно не умерло. Реально это или нет, в то время, когда само министерство профильное до сих пор остается фактически без хозяина. Вот с кресла главы МОЗ давайте, в принципе, и начнем. 2 июля, если мне не изменяет память, прошлого года Александр Квиташвили написал заявление об отставке. С тех пор началась вот эта чехарда с главой главы Минздрава. Он то уходил, то не уходил. В результате он ушел. С тех пор кресло, в принципе, вакантно. Сейчас там есть ИО. Это кресло было единственное не занято после долгой коалициады. Несколько месяцев делили портфели. Этот портфель так никому и не достался. Почему? Возникает вопрос. Почему на это место не нашли никого уже в новом правительстве за несколько месяцев? Ответьте. Одним предложением. 55 миллиардов гривен. Такой бюджет Министерства охраны здоровья. Это не лакомый кусок? Никому не интересен? Это лакомый кусок. И в связи с этим вокруг этого пирога или куска пирога идет война разными старыми и новыми силами. И они не могут определиться, кто же будет смотрящим, то есть в смысле министром, над этой отраслью. И все, но больше никаких аргументов нет. Это не самое богатое министерство, это не самый лакомый кусок. Послушайте, там могли договориться. Еще 45 миллиардов гривен тратят ежегодно наши простые люди в украинских аптеках.
тратят, как правило, покупая контрафактную и контрабандную продукцию, которую туда завозят и продают. Хорошо, которая снова же совместно с министром развивать эту теорию, тогда кто не договорился? Не договорились на уровне партии, не договорились на уровне лоббистов, в том числе и фармацевтического бизнеса, которые, ну, ні, все вони, мы знаем, продвигают вони, свои кандидатуры. Вони не впливають на це призначення, це я вам точно говорю. Зараз питання виникає в тому, хто не буде заважати, щоб знову працювали ті схеми. Тому що, на жаль, вартість цієї посади – це є реєстрація ліків і Держлікслужба. А потім вже починаються державні закупки. В понеділок, я можу вам сказати, я приймала громадян, і у мене була пацієнтська організація, була жінка, і всі, хто гемодіаліз роблять. Вони привезли мені ліки, які написано, що виробляє Борщагівський фармзавод. Я зразу зв'язалася з керівником цього заводу, вони їх ніколи не виготовляли. А ці ліки сьогодні стоять на тендері в Житомирі і в Вінниці. В Вінниці вартість цієї ампули 229 гривень, а в Житомирі 5,44. А всього за год скільки можна заробити на таких схемах? Я хочу сказати, дивлячись на пані Багатирьову і на статки, багато. Багато. І то, що вони, повірте, на мій погляд, керівник Міністерства охорони здоров'я Квіташвілі не став їм. Він не став менеджером. І почалось не з того, що він написав заяву, а з того, що ми признали його роботу незадовільною комісією, державною комісією, яка була призначена тоді на прохання прем'єра Яценюка. У нього просто не працював механізм державної служби, він не контролював рішення, у нього там різні клани працювали. На жаль, на сьогодні вже рік нема голови держслужби, не затверджені лік умови, не затверджені ліцензійні умови. А проводяться просто такі закони, я чекала, що тут буде пан Богомолець. Вона зараз підходить до ефіру, да, ми її проведемо. Ну, оце питання, тому що не призначено. Перший, да, ви замглави комітету? Ірина Сисоєва. Вы замглавы комитета. Скажите, пожалуйста, вы замглавы парламентского комитета. Сейчас в министерстве сидит исполняющий обязанности Шафранский. Да? В каком состоянии министерство сейчас? Как вы оцениваете? Знаете, я вообще считаю, что состояние системы здравоохранения сегодня, ну вот хуже еще не было никогда. И я думаю, что здесь в первую очередь речь идет о том, что первое, нету комплексного и системного подхода, то есть модели реформы системы здравоохранения ни у кого нет. Происходят какие-то хаотичные решения. Каждый год практически меняется министр. И каждая, вот, соответственно, новая команда приходит со своим видением. А для людей ситуация в больницах многие годы остается такой же. Ничего не меняется. Премьер-министр в начале своей вот каденции сообщил о том, что сделает все, чтобы лекарственные препараты сейчас, уменьшили стоимость сейчас, Ирина, на 20%. Скажите, сейчас в министерстве теневые потоки денежные проходят через министерство или нет? Сложно говорить про денежные потоки, поскольку все финансовые потоки по закупкам лекарственных препаратов сейчас переданы на международные организации, но нету лекарств. То есть только 30% из тех закупок еще за 2015 год, я обращаю внимание, поставлены на территории Украины. То есть 2016 года закупки еще даже не начинались. Сколько? Соответственно, из 15-го поставлено из 2,5 миллиардов, по-моему, 200 миллионов поставлено, правильно? Да, 30% от той потребности, и которую никто, должен был никто закупить непонятно, где они. Что мы отдадим международным организациям, и там будет без коррупции. Они все завезут. А 16-й даже нету тендерной процедуры. Вообще, уже июнь месяц. Зараз снимают их с виробництва. И это безконтрольно. Це просто жах. Ольга Богомолець нам присоединяется, как я и обещал. Спасибо, что пришли. Напомню, это глава парламентского комитета по вопросам здравоохранения. Спасибо. Александра, да, вам слово обещал. Я хотела сказать, что мы все ожидаем, кто бы мог все-таки занять эту вакантную позицию. Для начала мы четко понимаем, что то состояние министерства, это как раз показатели, маркеры действующей коалиции и их отношение к медицине в целом. Второй момент. Это правительство формировалось опять по квотному принципу. Ожидать квалифицированного кадра не приходится. То есть это опять будет человек, просто представитель, удобный представитель действующей власти. Поэтому все те проблемы, которые наболели и которые сейчас являются острыми, они останутся нерешенными. Или будут решаться по удобству той действующей коалиции. Следующий момент.
Давайте не забывать, что вся социалка, которая остро, и не только медицина сейчас находится в таком состоянии, вся социалка, она просто убивается действующей властью. И все вот это как раз та яма или тот детонатор, который закладывается. Это то поле, на котором будут играть оппозиционные силы, и которые нещадно будут критиковать действующую власть. Потому что игнорировать такие вопросы годами, а мы говорим уже о годах, невозможно. Вот это все приведет к тому, что в ближайшее время медицина и все остальные сферы, которые примыкают к социалке, будут больной вот этой ахиллесовой пятой действующей власти. Хорошо, давайте представим, что в стране возникли идеальные, тепличные, я бы даже сказал, условия, и министра можно было бы выбрать по профессиональным его качествам. У кого есть какие кандидатуры, например, на этот пост? Я бы пропонувала Тодорова. Не в этом. Тодорова. Ростислав Олихновский, вы как врач практикующий, вы не в государственной системе, но все-таки видение-то у вас есть. У вас есть какая-то кандидатура своя? Я би описав би просто риси цього супергероя, тому що цей міністр буде супергероєм. Та людина, яка буде володіти багатьма рисами Лічності, і навиками. Так, це першокласна освіта управлінського характеру. Це розуміння тих процесів, які відбуваються в теперішньому Міністерстві охорони здоров'я. Це розуміння тих сил, які стоять за тими процесами, які зараз відбуваються в Міністерстві охорони здоров'я. Перша риса – це та людина, яка безмежно любить державу, Україну і користується патріосом, патріотизмом. Друге, наступний досить важливий пункт. Людина, яка може комунікувати на міжнародному рівні і представити інтереси нашої держави, яка зараз знаходиться в такому стані, в якому знаходиться, в важкому стані кризи воєнної, політичної, фінансової, економічної і так далі. Це людина, яка вже має певні надбання, здобутки в своєму житті, яка вже зробила, може чимось сказати, я зробив то, або я зробив це. Це цілісний процес. Це на загал нашого прекрасного українського суспільства представлений результат, а не просто слова. Наступний пункт. Це та людина, яка не побоїться взяти на себе цей хрест. Бо це хрест. Це хрест, коли з другого дня він порадується один день, що я міністр, а з другого дня його почнуть уже з різних сторін, з різних векторів шліфувати достеменно. А чому ви вважаєте, що питання не в персоні? Я з одного боку погоджуюся з колегою, з представником, я так розумію, медичної громадськості, що дійсно це повинна бути неординарна фігура. Але, мені кажуть, що дуже важливий підход. Підход к тому, що ми хочемо зробити. У нас в Конституции записано, что у нас есть бесплатная медицина. В действительности ее нет. У нас в Конституции, знаете, что много чего записано? Алексей, вот именно потому, что мы так ведем себя с Конституцией. Конституция – это самая, то есть основа государства. Все идет от нее. Конституция и граждане. Вот если граждане считают, а Конституция регламентирует, а если мы делаем как-то по-другому, вот происходит как у нас. Второй момент – это то, что мы должны определиться с тем уровнем, если да, у нас, как бы мы выполняем нашу конституцию, с тем уровнем медицинской помощи, который мы, безусловно, финансируем на 100% для того, чтобы люди могли понимать, что они не просят медика о чем-то. Я, кстати, пользуясь случаем, хотел бы всех, и госпожу Богомолец, и вот всех тех, кто имеет отношение к медицинской сфере, поздравить, потому что... Кто-то ругает наших медиков, говоря о том, что вот там они там такие рассеки. Кто-то, я думаю, большинство понимает, что они за копейки делают колоссально, и далеко не все медики зарабатывают. Делают колоссальное дело для нашего общества, сохраняя жизнь и здоровье наших граждан. Есть масса вопросов, в которых должна определиться власть. И определившись в этих вопросах, в том, как именно будет работать медицинская сфера, вот тогда действительно нужно обратиться к медицинской общественности, к тем авторитетам моральным, чтобы это действительно делал человек, которому общество верит. Коррупция, с которой мы все боремся, да побороть никак не можем победить в этой войне. Тарас Загородний, вот как вам кажется, за постмайданные годы, за эти два года с небольшим... А уровень коррупції знизився в системі здравоохранення чи ні? Ну, наскільки я стикався з нашою медичною сферою, як несли гроші, так і несуть гроші. Так що нічого не змінилося, і ставки в доларах, як були, так і залишилися. Звонецький говорив, ви можете не платити, якщо вас не інтересують результат. Я тут хочу сказати, що додати до якості міністра, який ще повинен. Героєм стане той міністр, який стане і публічно скаже, шановні громадяни, безкоштовної медицини не існує і існувати більше не буде.
Не існувало в Радянському Союзі безкоштовної медицини. Всі несли тим же лікарям. Определенний уровень був. Ну, принаймні рівень. Определенний уровень був. І я об этом уровні говорю, що у нас головне питання. У нас нищее населення, оно не може це зробити. У нас питання в початок медичної реформи повинен спочатку вирішувати, як це буде система фінансуватися в першу чергу. Починатися вона повинна з системи соціального страхування. Як це працює? Ми повинні визначитись, як вона буде працювати. Або з американською системою, яка має дуже багато недоліків, або за європейською системою. Все ж таки, коли у всіх є мінімальний рівень послуг, є медична страховка, тоді нам будемо розуміти. Тому що громадяни повинні розуміти, що сучасна лікарня – це є високотехнологічний процес виробництва, який повинен завжди поповнюватись обладнанням. Смотрите, сразу видно, что Тарас не учился в мединституте, согласитесь, да? Потому что сначала нужно, Тарас, объясню, собрать анамнез, поставить диагноз, а потом уже только думать, как лечить. Вот мы сейчас собираем анамнез. Аналізу треба, вам обладнання потрібно купувати, закупити реактор. Як чому? О том, що потрібно робити, ми поговоримо немного позже, але буквально через 10 хвилин. Я виходжу з того, що початок з того, як це фінансуватися, безкоштовно, знаєте, лічитися даром-даром, з цього повинні ми розуміти. І початок треба з медичного страхування, і тоді все інше почне вибудовуватись по-іншому. Ольга, ви не бачили початку цієї дискусії, я почав з того, що, в принципі, праздник, який будемо відмічати післязавтра, це праздник со сліз на глазах. Но это моя точка зрения. Вы согласны или нет? Как вы оцениваете уровень здравоохранения на сегодняшний день? И какой размер, размах коррупции на сегодняшний день в сфере? Ну, по-перше, хочу привітати всіх своїх колег, лікарів, медсестер, медичних працівників з професійним святом. Як би воно не було, на сьогоднішній день лікарі, особливо військові лікарі, які працюють в шпиталях, роблять абсолютно все можливе, для того, щоб в тих умовах, які, власне, їм сьогодні не створює держава, щоб робити максимально все для того, щоб рятувати життя людей. Безперечно, бувають і інші випадки, коли лікарі поводяться абсолютно негуманно, але в більшості своїй, все ж таки, я хочу побажати колегам, щоб вони посміхались, і щоб були впевнені, що ми ще побачимо зовсім іншу систему охорони здоров'я, і що лікарі будуть відчуватися гідно в державі. Ольга, ну нова система здравоохранения предусматриває реформи. Чому за два з хвостиком года це так і не відбувалося? Вона не запущена. Я би хотіла вам дати відповідь щодо корупції і її обсягів. От скажіть, будь ласка, 100 мільйонів гривень – це достатньо велика сума коштів для того, щоб закрити певні потреби. Ось в цих папірцях є 100 мільйонів гривень, які я можу зараз покласти тут на стіл, я знаю, де вони крадуться. Що я для цього роблю? Я, наприклад, Сережа казав про 44 мільярди гривень. 55. Це субвенція, яка пішла на регіони, які немає в Міністерстві охорони здоров'я. Гроші пішли децентралізовано, пішли в регіони, і за ними пішла корупція. Наприклад, в Дніпропетровській області той самий препарат – Новорапід купують за 600 гривень, і той самий препарат в Черкаській області купують за 1000 гривень. А в Черкасах на 1000? Так. В інший препарат в Хмельницькій купують за 700 гривень, в Вінницькій області за 1000. Ірина, а в Одеській області по чому покупають цей препарат? Можна, будь ласка, я завершу, тому що це дуже важливо, про що я зараз хочу сказати. Тому що різниця в цих препаратах тільки інсулінового ряду. Якщо ми змусимо регіони купувати просто за мінімальною ціною, ми отримуємо 100 мільйонів гривень. Я пишу запит на підставі тих цифр, які я знайшла в відкритих джерелах. На Генеральну прокуратуру, в НАБУ, в Державну фінансову інспекцію. Отримую відповідь від Генеральної прокуратури, я вам це все залишу. Що Генеральна прокуратура відмовляє в проведенні перевірки, посилаючись на те, що це не належить до компетенції прокуратури. НАБУ не вбачає достатніх відомостей про вчинення кримінального правопорушення. Тобто це нікому не цікаво, грубо говоря. Тобто на даний момент я пропоную державі 100 мільйонів гривень знайти просто у себе в бюджеті для того, щоб їх використати в іншому місці. А давайте мені ці документи, розберемося в подробностях. Спасибо. Так, це я вам передаю, це ще не все. Тобто... Це, ви бачите, покроковий вклад в боротьбу з корупцією. Це потрібно продовжувати. І на кожному кроці
Вчора я провела ще одне дослідження. У нас є апарати, які купуються. Ціна, по яким їх купує на сьогоднішній день, ідуть закупівлі і децентралізованої в МОЗі, на 100% вище, ніж ціна цих препаратів у виробника апаратів. Тобто стоїть питання, яким чином, це ми зараз обговоримо. Ви можете зараз сказати, в чиї кармани сідає різниця? Фамілія цих людей є? Я, якщо можна, голова Комітету охорони здоров'я, у нас є правоохоронні органи, НАБУ, які отримують суперзарплати. У вас депутатська неприкосновенність, ви можете говорити все, що ви можете. Це я не можу. А тепер дивіться, нам потрібно сьогодні рухатись. Ось, в іншій папочці, я хочу зараз тут роздати нашим глядачам ті кроки, які потрібно зробити. Це також небагато, так? Але реформі, от чуть-чуть позже, немного позже. Поки діагностируємо состояние. Ольга, ви обов'язково розкажете. Нам потрібно рухатись трьома векторами одночасно. Боротьба з корупцією, стратегія реформ і тактика. Говорим немного позже, обов'язково скажете. Ірина, скажіть, ми заговорили о регіонах. Що у вас там відбувається? Наскільки плачевна ситуація? По чому ви ці препарати покупаєте? Я не буду вдаватися в подробності, по чому, хто, де покупає препарати. Для бабушки з Коцапетовки або дедушки з там, я не знаю, под Херсона, ему абсолютно фиолетово, почем покупаются эти препараты. Он не хочет платить врачам скорой помощи по 20 гривен за выезд и тратится вообще на то, что у него действительно по Конституции должно бесплатно государство. Просто потому, что должно, и это прописано. Значит, вы говорите о коррупции. Так вот, я вам расскажу, какая ситуация обстоит в Одессе. Я вам расскажу правду, вы же хотите узнать правду, а не то, что напишет губернатор в Фейсбуке. Поэтому в Одессе коррупции нет. В Одесской области есть абсолютный тотальный пофигизм. Говорю вам как заместитель профильной комиссии по здравоохранению Одесского областного совета. В декабре принят бюджет региональной программы здравоохранения в объеме 12 миллионов гривен. 5 января на бюджетные счета Одесской области капает еще 150 миллионов медицинской субвенции. И за 5 месяцев чиновники команды реформаторов не предпринимают никаких шагов для того, чтобы каждая копейка из 150 миллионов дошла до бабушки, до дедушки, до женщины, которая на последних сроках беременности, и не дай бог у нее кровотечение, и ее не смогут доставить в областной перинатальный центр и дать ей необходимое лекарство. Ну хорошо, а куда уходят эти деньги? Эти деньги висят на счетах. Просто висят? Висят на счетах. И поэтому пока власть на региональном уровне бездействует, в свои руки дело берет оппозиция. И по инициативе нашей фракции, по инициативе моих коллег, мы сами с помощью экспертов разработали альтернативную программу здоровья, наполнили ее и смыслом, и финансированием. И слава богу, с мая у нас пошли потоки, пошли лекарства, пошло на перинаталку, на онкологический центр. И эти копейки дойдут до своих потребителей. Ольга Стефанишина. Я бы хотела спросить уважаемых участников этой дискуссии, кто из вас последний раз был в Министерстве здравоохранения недавно? Вы видели там людей, которые работают? Боже, да. Что же они там делают? Да, я тоже видела вчера утром. А я практически не видела людей, которые реально там работают. Это, к сожалению, Министерство здравоохранения... Район там и Верховный Совет рядом. Да, половина, половина членов... половина работников в отпуске, половина на больничном. Я хотела бы сказать о том, что мы можем долго рассуждать над тем, какой должен быть министр здравоохранения, но первое, что у него должно быть, так это может, команда. Может, они просто расслабились без министра, и нам министр нужен новый? Кто нам нужен не только министр, нам нужен министр с командой. И нам нужно, чтобы люди, которые сидят в кабинете министра, в администрации президента, в Верховном Совете, разрешили зайти человеку с людьми, с начальниками департаментов, а особенно с заместителями. Мы видели... Эпик фейл, который произошел с Александром Квиташвили. И очень важно, он произошел именно потому, что он туда пришел один, ему навязали заместителей от разных фармацевтических групп. А эти заместители до сих пор работают? Ну, значит, навязали. Вот частично. Ну, ему сказали, да, что ты... Я точно так же. Я б ніколи не подала ту людину, яку б я не погодила. Ніколи. Становитесь міністром здравоохранения. Він прийшов на засідання фракції БПП, і у нього спросили, а є ли у вас план, містер Фікс? Він говорить, да нет у мене плана, потому что у мене план буде, коли я поработаю немножко. І його просто взяли і проголосували всім парламентом. Для мене це була взагалі шокова історія. Ми нанімаємо топ-менеджера управлять
нашей медицины, которая, кстати, находится на 99-м месте из 144 стран. Медициной, где 700 тысяч домохозяйств так и не получили первой необходимой медицинской помощи и остались один на один. Медицина, которая сталкивается с тем, что дедушка приходит пешком в больницу, а ему говорят, иди назад, и он умирает назад по дороге. И не открывают уголовное дело по отношению к этим негодяям, сволочам. Мы нанимаем человека спасать, в принципе, уже умершую отрасль, а он не имеет вообще никакого представления о плане. Потом он выдирается на трибуну Верховного Совета, и когда он, его просят, стоит, вот Ира стояла, Богомоле стояла, то есть, в принципе, все стояли и спросили, назови тех, кто тебе мешает работать. У него дрожат сначала губы, потом у него дрожат щеки, потом у него дрожат ноги, и он уходит. Он уходит. Ребята, ну это же вы его назначили, коалиция же его назначала, вы же должны за него не вы, продолжить. А они. Я бы хотела еще продолжить. Вы там были тогда, Сергей. О коррупции. Ну, у меня вот тоже конкретные абсолютно цифры. Мы сейчас с коллегами из Центра противодействия коррупции считаем экономию на международных закупках лекарств. Ой. И ну, вот вы себе представьте, что сейчас мы уже насчитали около 700 миллионов гривен, которое могло бы потратить, вот, могло потратить вот, наше государство, вот, если бы закупки не были честными. Не перебивайте Ольгу, пожалуйста. Она не настолько профессиональный политик, как вы. Ее перебить не сложно. У меня конкретное название препаратов, которые закуплены на 100% дешевле, чем Министерство здравоохранения делало это. В прошлом году не перебивайте меня, пожалуйста. Я общественный активист. Ну и что? Я не могу как-то верховному советнику здесь себя вести. На зарплате. Я не знаю, кто на зарплате, Александра, но вы правильно сказали. Вы столько лет отвечаете том, за организацию пациентов и не работаете, ни копейки не получаете. Мы примерно знаем, кто вас финансирует и какие лекарства вы лоббируете. Вы можете увидеть но у нас имейте это совесть, на сайте. Но никто не поверит, что вы бесплатно всю жизнь работаете в пациентской организации. Вы можете увидеть на сайте, Ольга, кто нас финансирует. Ольга, вы лоббируете какие-то компании? Мы лоббируем интересы пациентов. Лоббируете. Я знаю, какие компании ее поддерживают. Я бы хотела это сказать хороший. Еще последнее. Я Походу, не привыкла хвалить власть. Но я бы хотела сказать, что недавно у нас у всех появилась надежда. Когда Верховный Совет проголосовал за революционный закон 4484, против которого очень странно выступала как раз госпожа Александра. Он очень простой. Разрешить упрощенную регистрацию качественных лекарств из Евросоюза, из Канады, из Америки, из Австралии и так далее. Вчера президент Украины демонстративно подписал этот закон. И мы надеемся, что в присутствии общественных организаций это был сигнал к тому, что реформа здравоохранения в этом году будет происходить, несмотря на любые лоббистские группы, которые сидят в Верховном Совете. Давайте поговорим о реформе. Будет ли она, доживем ли... Можно за этот закон? Сейчас вы продолжите, Александра. За этот закон, чтобы мы закончили. Да, ну быстро, очень кратко. За этот законопроект. Чему я выступала против и что я вважаю, и то, что я сказала в зале, что пани Богомолець со своєю групою, яка протягувала цей законопроект, повинна нести політичну відповідальність, якщо будуть випадки достатньо, ну, люди будуть втрачати життя. Чому? Я настаювала, щоб в цьому законі було написано, що все так, приїжджають всі ці ліки з тих країн, в яких вони були зареєстровані, але далі, які знаходяться в протоколах лікування цих країн. Тобто, що це означає? В кожній країні є декілька реєстраційних органів. Одні реєструють БАДи, тобто це якісь там вітаміни. Я зрозумів вашу мислі, я її виражу більш кратко. Тобто, ви хочете сказати, щоб українці не превратились під опитний матеріал, на який вони превратились благодаря цьому законопроекту. Ліки, які зареєстровані, але не пройшли випробування. Безкоштовно випробування. Ольга, правда, на українцях. Це правда, що на українцях нас будуть апробувати, як на кроліках, нове лікарство? І здешевлення не буде. Кролика вже давно нет. Давайте якогось другого животного. Якщо ми повернемось до документа, в цьому документі чорним по білому написано, що спрощені реєстрації будуть підлягати тільки ті ліки, які виготовлені в європейській спільноті і дозволені до використання, зареєстровані і дозволені до використання в цих країнах європейської спільноти, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії і Японії. Тобто ні одні ліки, які зареєстровані, але не дозволені до використання у медичних протоколах. Ну я не можу, Олександре, минуточку. Я не можу не согласитися з Олександром. Формулировка, яка є, використовується в протоколах, вона
дає Україні отримати ліки, які є потрібні. Унеможливила би факти випробування на українцях нових препаратів. Використовується в протоколах, це означає дозволені до використання в цих країнах. Ні, це зовсім різні. Ірина, об'ясніть ви. Це стидно слышать від голови комітету. Ні, це зовсім різні ліки. Є протокол лікування. І не треба видумувати якусь реформу. В кожній країні світу є зрозумілим, що таке охорона здоров'я. Є як лікується інфаркт, є як лікуються гланди, є як лікується апендицит. Виписан, це має назву. Олександра, подождите, ви затронули больной вопрос, сейчас сами от него отходите. Ірина, українці превратять подопитних кроликів или ні? Я хочу объяснить. Я хочу объяснить. Очень часто, к сожалению, знаете, под таким вот давлением популизма и вроде бы хорошая цель, да, сделать доступным качественный лекарственный препарат, который производится в европейских странах, и упростить процедуру. Но как это делается, очень часто приводит к непрофессиональным решениям. О чем мы говорим? Мы приняли абсолютно сырой законопроект. И как раз решение профильного комитета, я обращаю внимание главы комитета, которая здесь присутствует, было о том, что я взяла с собой решение комитета, что поставить на голосование только в первом чтении. Почему? Потому что как раз важно было бы сделать важные уточнения, что эти лекарства и производятся в тех странах европейских, абсолютно понимаете, правильно. И используются в лечебных протоколах. То есть украинцы должны лечиться Ирина, теми же препаратами, Ирина, которыми и лечатся европейцы. Скажите честно, есть вариант того, что какой-либо недобросовестный врач в Запорожской области будет использовать на пенсионерке Марии Ивановне непроверенный препарат? На самом деле, могу сказать, смотрите, как это будет проходить. Подождите, как врач, так и пациент, которые взаимодействуют с лекарственным препаратом, они доверяют государству, которое зарегистрировало и впустило на рынок Украины лекарственный препарат, понимаете? Потому что это не одежда, это не автомобиль. По внешним признакам невозможно определить качество товара. И вот здесь колоссальная ответственность государства. Почему именно такие законопроекты чрезвычайно важны в профессиональности? И нельзя просто вот этим агрессивным популизмом заговаривать важную их суть. И они должны быть максимально профессиональными. Ваше мнение все-таки, закон опасен для рядовых украинцев или нет? Вы знаете, я думаю, что он не будет и не добром, и не злом, потому что он просто не будет работать. Потому что такие вот просто нормы, такие популистские, которые туда вошли, я думаю, что просто они станут неэффективными в его реализации. Какие еще законы будут работать, какие не будут работать? Дождемся ли мы в этом или, возможно, хотя бы в следующем году реформы здравоохранения? Говорим далее. Пока давайте посмотрим, что ответили зрители на наш вопрос на сайте подробности.ua. Мы у них спросили, почему Минздрав остается без министра. Уже нечего украсть, уверены 58% тех, которые голосовали. Александра говорит, еще красть и красть. Да. Неправы вы, товарищи зрители. 42% разделяют мнение Александры, что просто-напросто делят потоки. Об этом мы тоже говорили. Теперь давайте подумаем о том, что сделать самой медициной, как ее оживить. Потому что в состоянии ее на сегодняшний день оставляет желать лучшего, мягко говоря. Как оживить медицину? Об этом говорим далее. Уверен, что каждый из вас сейчас будет рассказывать о каких-то стратегических планах, далеко идущих, о шагах. Вот вы уже, Ольга, начали там о трех направлениях. Все вы это скажете, но начну я и начну с житейского, с того, о чем болит каждому врачу, медсестре, санитарочке, которые работают, не покладая рук, смотрят нас сейчас. Это с их зарплат. Покажите нам, пожалуйста, графику. Четыре-пять тысяч гривен в среднем сегодня получают на руки. Это зарплата врача, не новичка. Из них 2400 оклад, все остальное добиваются уже премиями и надбавками. При этом, если этот врач честный и живет на эти деньги, и живет в квартире, которая занимает площадью не больше 50 квадратных метров, в отопительный сезон он должен отдать 2710. Кто хорошо считает, уже понял, что остается ему на жизнь 2300, а то и 2000 гривен. И что?
Алексей, это Киев. Вот теперь расскажите мне, почему врач это Киев? В регионах еще хуже. Меньше зарплата. В регионах меньше зарплата. В регионах зарплата меньше. Этой зарплате сейчас позавидовали мои врачи в любом райцентре. Алексей, я, кстати, вот вас не поздравил. Вы же тоже выпускник медицинского. Спасибо, но навряд ли я имею право принимать эти поздравления. Я не практиковал. 2800 гривен в отрасли медицинской на сегодняшний день средняя заработная плата. При том, что в остальной экономике она там, по-моему, порядка 4500 гривен. Вот теперь объясните, какой совести врача можно взывать, если на жизнь остается шиш да кумыш? Можно еще буквально... При этом, подождите, да, Николай, можно, вы продолжите. При этом, сегодня Юрий Луценко говорит о том, что, в принципе, зарплаты прокурорам повышать нужно. Недавно судьям были подняты зарплаты, и подняты даже не в разы, а какие-то космические деньги. По мнению врачей, которые получают вот эти вот крохи, действительно крохи. А, говорят о повышении зарплат госслужащим, да, но никто не говорит об учителях и о врачах. Давайте сегодня о врачах. Не с зарплат ли нужно начинать эту реформу, чтобы хоть как-то, во-первых, остановить уровень бытового взяточничества внизу этой системы и остановить утечку мозгов из страны? Врачи уезжают, и мы об этом тоже поговорим. Да. Кто хочет начать? Я можно буквально закончу два слова. Вот я хотел бы действительно попробовать в короткой фразе все-таки соединить тему борьбы с коррупцией, вот то, о чем очень модно говорить и мы любим говорить, с темой заработных плат и с тем, что нужно делать в медицинской сфере. Ни одна страна мира, в которой столь низкий уровень жизни, как в Украине, не побеждена коррупция. Коррупция побеждена только в странах, где есть более-менее средний, высокий уровень жизни. То есть то, о чем вы говорите, нет коррупции на бытовом уровне. А потом уже действительно законами, НАБУ дорабатывают все остальное. Когда человеку не на что выживать, то обвинять его в том, что он взял там 10 гривен с пациента, это цинизм и лицемерие. Это вот я говорю куда хотите. Значит, вы знаете, я достаточно тоже много езжу по регионам, и вот я в последнее время общался с работниками центральных районных больниц. И вот когда им говоришь о том, что как нужно, вот вы посоветуете, вы же на местах, как нужно реформировать, люди просто у них, я прошу прощения, может так за фигуру речи, пена изо рта. Потому что когда они говорят, хватит уже нас реформировать, потому что реформировали тогда, мы просто уже не можем жить, мы просто не можем лечить людей. Я еще раз повторюсь, надо вернуться к печке, надо понять, что мы готовы тратить, надо честно об этом сказать людям, не морочить людям голову, сказать, я не согласен с тезисом, что нам нужно отойти от бесплатной медицины, потому что при том уровне жизни наших людей это просто невозможно. Но нужно четко сказать людям, какой уровень государство четко финансирует. Что мы компенсируем, как мы действуем в отношении компенсации в аптеках тех лекарств. У нас же не работает, все практически свернули. Гипертоников программа не работает. Программа с инсулинами тоже практически не работает. За что не возьмись. При этом мы боремся, вроде да, действительно боремся с коррупцией. Я еще раз повторюсь, вот сегодня мой коллега, член комитета по здравоохранению, коллега по фракции, господин Шурма, пытался спросить у Розенко в отношении того, что 2,5 миллиарда потрачено в прошлом... Я еще раз хочу сакцентировать внимание на этом. Потрачено в прошлом году по этой новой системе, которая рекламируется в отношении закупки у зарубежных там производителей. У трех. На сегодняшний день, это я еще раз подчеркиваю, это 15-й год. На сегодняшний день в регионах 200 миллионов. А 16-й год, вот Ирина тоже об этом говорила, даже не начатый процедур. Вернемся к зарплатам. Ростислав Олеховский, вы из частного бизнеса медицинского, да? У вас взятки берут? Ваши врачи подчиненные, взятки берут? Ніколи. Сколько вы им платите? Средняя зарплата от 5 тысяч гривень до 28, и это все официально, в білу, в чисту, с податками. Угу. Я хочу добавить. Готова поднять до такого уровня это сейчас? Это приватная лекарня. Я понимаю. Это действительно зарплата. Я понимаю. Хорошо. А как по-вашему, сколько в государственной должен получать врач? Я хочу сказати, що завжди є спор. Куриця чи яйцо, да? Я подивилася, чи може бути безкоштовна медицина даже в дуже бідній країні. Але вона дуже гарно організована і без корупції. Я це бачила. Южна Америка, страни такі, як Еквадор, Чилі, якщо ти принесеш шоколадку, вони це сприймуть як образу.
Там за це страшенне покарання. Там безкоштовна медицина, невеликі заробітки, але медицина дуже фахова і безкоштовна. Питання виникає, в чому зараз? На сьогоднішній день нам треба говорити, дійсно, розуміння реформи треба писати з лікарями. От чому, на мій погляд, пані Богомолець не стала головою парламентського комітету. Чому? Тому що парламентський комітет з охорони здоров'я повинен стати... Наскільки я знаю, Ольга Богомолець являється главою парламентського комітету. Ні, не стала, як не стала главою комітету. Тому що глава комітету – це площадка, на якій йде домовленість, вишукується паритет між державою, лікарями і пацієнтами. От сюди, де бізнес, де приватні клініки, де державні клініки, де приватні аптеки, де державні аптеки, де державне виготовлення ліків, іноземці. От якщо на цій площадці ви знаходите паритет, тоді це називається реформою. Все, що зараз зробили, наприклад, пані Богомолець каже, що це дуже гарний законопроект. У нас є українські виробники. Я перепрошую. Якщо взяти рівень 2015 року, українці купили в кількісному варіанті 80% із 100 – це вітчизняні таблетки. Але в старі масло... Повірте мені, це не свідчительство об успіхі українського фарм... Можна секунду? Ні, я про друге говорю. Це говорить тільки про доступність. Да, слушайте, це говорить про доступність. Ціновом це 20%. І тому цей закон, він не принесе нам можливості, що буде здешевлення, тому що такий закон діє вже декілька років для туберкульозу, ВІЧ і так далі. Нічого не покращилось. На сьогоднішній день треба робити дуже просту процедуру закупівлі ліків. Треба робити, міністр має бути фаховий. Він повинен знати, що таке лікування, і він повинен що створити. Чому я сказала Тодоров? Це людина, яка робить зараз маленьким новорожденим дітям безкоштовні операції вперше в Україні. Це людина, яка створила вперше в Україні інститут серця. І ця людина, навіть зараз оперуючи, кожен тиждень їжджає в АТО. Я вірю, що ця людина зможе реформувати Міністерство. Я хочу предоставить слово Ольге, ответить на все то, що ви сказали. І о реформі. Да, знаєте, мій прихід в парламент, власне, почався з кола, який ми вбивали в тіло корупції. Ми розуміли, що корупціонерів судова система не працює, правоохоронні органи не працюють. Як ви бачите, Генеральна прокуратура, НАБУ також не працюють. І був прийнятий закон про міжнародні закупівлі, який мав відтягнути корупціонера від кормушки. І тут деякі депутати, які присутні тут в студії, почали подавати альтернативні закони, щоб заблокувати міжнародні закупівлі. І коли я почала спілкуватися з керівництвом, кажу, що ви робите? Це б доручення президента. Вони мені кажуть, послухай, ти розумієш, що у людей є свої інтереси, іди і домовляйся. Це, власне, те, що пропонує пані Олександра. Ні, і це пані так, як працює сьогодні парламент. Прошу мене не перебувати. А не домовлятися. От про це я і говорю, що ви не можете бути головою комітету, тому що ви фантазіями займаєтесь. Ви займаєтесь не реформою здравоохранення, а вимушленими фантазіями. Потрібно знати, про що ти домовляєшся. І якщо за цими домовленостями стоїть... Я подавала такий законопроект. Я подавала альтернативний законопроект. На. Александр, зрители и Ольга. Зрители ждут сейчас, извините, не выяснение ваших личных отношений. Зрители ждут надежды хотя бы какой-то, чтобы вы им дали. Реформа возможна, когда шаги, сроки. Реформа, сроки, шаги. Я хочу завершити, що домовлятися можна тільки з тими людьми, які вболівають за Україну. З тими людьми, які Оля, хотіли приватизувати всі заклади. Реформа. Безперечно. Пані Ірина, якщо можна, доступно. Я хочу сказати... Лучше, коли ви сидите, ви, тогда, ви із кадра тоді не випадаєте. Крок перший. На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я знаходяться майже в 20 фінансових вертикалях. Це означає, що у Міністерства внутрішніх справ свій бюджет, ОСБУ свій бюджет, Міністерство оборони свій бюджет, Академія меднаук свій бюджет. Тобто у кожного свій тендерний комітет. Уявіть собі господаря готелі, який не знає, скільки у нього лежок. Перше – це проведення повної інвентаризації і розуміння, де що є в державі. Наступний крок – це створення відкритих реєстрів і баз даних
медичного персоналу, всіх закладів охорони здоров'я і, що найважливіше, референтних цін на медикаменти. Тому що якщо референтна ціна на рівні Кабінету міністрів каже, що інсулін не можна купити більше, ніж за 100 гривень, то ніхто не зможе його купити більше, саме цю упаковку. А якщо корумпувати людей, які встановлюють це? Ну, корумпувати можна все. Угу. Наступний крок, без якого неможливо піднімати заробітну платню лікарям, це адаптація європейських клінічних протоколів. Сьогодні люди хочуть лікуватися якісно. Тобто лікар має давати якісну послугу і бути професіоналом. В Україні сьогодні клінічні протоколи, коли призначають при вірусі грипу антибіотики, вбиваючи печінку людей, то це абсолютно порушення взагалі здорового глузду. Тобто те, що ми зробимо зараз... Це вашої роботи, це вопрос роботи міністерства. Ви повинні тестувати цих людей, ви повинні перевіряти їх рівень знань і вчити їх, або наоборот, відстраняти. Я говорю неправильно, Ростислав? Але ви тільки що сказали, що наші врачі недостойні повишення зарплати? Ольга, вас зараз прокляне ця система здравоохранення. Я кажу, що зарплату потрібно підвищувати лікарям тоді, коли вони лікують якісно і коли можна оцінити їх роботу. Для цього Міністерство охорони здоров'я вже в цьому році, в минулій каденції, міністр охорони здоров'я не зміг затвердити клінічні протоколи. В цьому сказав, що є 70%. Ольга, можна дуже швидко, у нас мало часу залишається. Безперечно, потім іде затвердження моделі розрахунку за послугу, тобто за що буде платити держава. Захист прав пацієнтів, захист прав лікарів, і далі створення різних систем, які будуть забезпечувати пряму допомогу між пацієнтом і лікарем, зменшенням кількості посередників. Тому що медична послуга і медична допомога – це дві різні речі. І є багато кроків, які, власне, розписані тут. У вас, то, я вижу, що це просто велика програма, якщо ми будемо останавливатися на кожному пункті, Ольга, при всьому моєму желанні, система здравоохранення – моя любима тема, як ви розумієте, але... Время есть время. Ростислав, скажите, вот из того, что вы услышали, из части пакета, который предлагает Ольга Богомолец, все ли вам подходит, ну, как человеку, который, в общем-то, построил свою модель, да? Свою модель, ну, может быть, не идеального, но, по крайней мере, работающей системы здравоохранения на определенном там кусочке земли. Я дуже поважаю вельми шановних депутатів. В особі заступника комітету проводимо постійні зустрічі. Пані Ірина Сисоєнко нас збирає час від часу. Є дорадчий орган при комітеті. Я дякую за їхню роботу. Але хотів би сказати з точки зору простого лікаря, який був і в державній службі, і був в районній лікарні, і чергував по ночах і так далі. Про такі речі, які зараз є великий запит у людей, у простих людей. Жага просто. Мій батько районний хірург. Він зараз дивиться цю програму, мама районний терапевт. Пані Оля знає мене тривалий час, я знаю, що... Ну, важливі речі треба сказати. Чотири таких наріжних камень. Перше – невідкладна допомога нашому населенню. Зараз страшенно виріс один страшний показник. В цьому році зросла кількість хірургічних невідкладних ургентних втручань порівняно з плановими хірургічними втручаннями. Про що це говорить? Про те, що люди так економлять, що вже дочікуються до того, щоб прооперуватися, коли вже край. Коли вже край. Тому зробіть аваковську а-ля реформу поліції, тире, зробіть армію такої швидкої допомоги, шановні народні депутати, шановні майбутні міністри. Можна замінити. Докінчу, будь ласка. Другий пункт. Зробіть, щоб ми не тратили шалені мільярди на саму охорону здоров'я, як метод впливу на тривалість життя, на якість життя. Зробіть превентивну медицину, зробіть скринінг, зробіть перевірку, верніть ту стару добру диспансеризацію, щоб люди знали, як не хворіти. Це одна з найсильніших сторон совєтської системи здравоохранення – профілактика. Це два. Рідні мої, це два. Тому що якщо ми цього не зробимо, люди вже не будуть довіряти взагалі закладу охорони здоров'я і системі. Третій пункт – страхова медицина. Це наріжний камінь фундаментальної стратегії глибокої, яка нам дозволить реалізувати четвертий пункт, легітимізувати державних наших шановних лікарів, які ми зараз низько кланяємося, щоб вони заробляли чесно ті гроші, і заробляли багато. Заробляли так, щоб потім не червоніли ні перед пацієнтом, ні перед мамою, ні перед татом, ні перед ким. От чотири наріжних камені. Дякую. Как представитель коалиции здесь, кажется, единственный. Но пообещайте накануне праздника
медикам повышение зарплаты, хотя бы, что этот вопрос будет поднят в коалиции. Я прошу, мы его разглядали, але не проголосувала коалиция. Не проголосували, я просто можу сказати. На тому тижні ми голосували законопроект, який називається про індексацію заробітних плат, пенсій. Ну, перепрошую, ми його розглядали. Я перепрошую, давав слово Георгію Логвинському. Але його не голосували, не проголосували. Георгій. Знаете, я вот на прошлой неделе у нас был визит в Израиль, и мы помогаем воинам АТО, отправляем туда наших врачей, они проходят там подготовку и психологи, а потом возвращаются в Украину и помогают воинам решить определенные проблемы. Я общался с врачами в Израиле, где продолжительность жизни 10-я в мире, 84 года для мужчины. И они сказали, вы знаете, а ваша медицина не настолько, проблема с медициной не настолько безнадежна. Мы видели, мы знаем. Говорит, у вас просто больше, чем 25 лет, вы не знаете, как подойти. Вы не знаете, за чего начать. Вот как-то вот ходите вокруг угла. И они сказали одну очень важную вещь, которая мне упала в сердце. Он говорит, вы же поймите, ведь у вас большие бюджеты на самом деле на медицину. Только как вы их тратите? Вы не знаете, у вас нет правильной диагностики, и, соответственно, вы не знаете, что, куда, когда надо покупать. Вы не знаете, сколько у вас больных от онкологии, вы не можете четко сказать, сколько больных сердцем. Из-за этого вы, кроме того, что покупаете не те препараты, не те оборудования, но самое главное, получая такую правильную диагностику, вы создадите возможность, чтобы люди не заболевали. Я вам скажу, я вам отвечу, мы и диагностику скоро получать не будем. В прошлом году Украину покинуло минимум 7 тысяч врачей. С этого надо начинать развивать правильную диагностику и создавать так, чтобы люди не болели, чтобы люди жили 80 лет, и тогда будет все в порядке. Олексію, ви наводили заробітні плати лікарів. Я думаю, що там не вистачало ще навести, власне, ту вартість лікарських засобів, яка на сьогоднішній день існує. А на превеликий жаль, кількість споживання лікарських засобів, якщо рахувати в упаковках, вона скорочується з кожним роком. Але скорочується не тому, що люди перестають хворіти, а скорочується тому, що просто люди відмовляються від лікування. І вони не мають змоги купувати лікарські засоби. І я думаю, що наразі, якщо Міністерство охорони здоров'я оперативно не вирішує цього питання, я вибачаюсь, тут сидять дві прекрасні очільниці Комітету з охорони здоров'я. Думаю, що це ваша так само відповідальність. Ви маєте це вирішити, а парламент вас підтримує. Я думаю, що одним з кроком, як ми зможемо знизити лікарські засоби, це не те, про що сказав президент, запрошуючи інвесторів на спрощену процедуру реєстрації лікарських засобів. Тому що очевидно, що завтра інвестори не повалять до нас навіть через те, що ми зробили прогресивну перспективу, скоротили цю процедуру, і дійсно вона не півроку буде тривати, а два тижні. Я вибачаюсь, чому ми до сих пір не введемо механізм реімбурсації? Чому держава не зможе на себе взяти цей обов'язок, відшкодовувати вартість лікарських засобів, принаймні, хоча б по окремих категоріях, де по онко, по війні, де громадяни дійсно з окремими категоріями не можуть навіть себе забезпечити. Це прогресивна система. Сидять люди, які мали б вирішувати проблеми, вони тут словоблудієм займаються, розповідають один одному, які вони розумні, як вони розуміють, як вирішити проблему. Ніхто її не вирішує. Проблема в мільярдах, які там закладені, і в ідіотах, які не думають про Україну, а думають про свої кишені. Крапка. Є один рецепт. Він вам, звісно, не подобається. Як можна було б спасти реформу, систему здравоохранения? Дали б мені абсолютную власть, я бы издал указ, чтобы каждый из депутатов любого созыва никогда не имел права в жизни лечиться за границей. И поверьте, через год мы бы имели идеальную систему здравоохранения в нашей стране. Пока имеем, что имеем. Дорогие медики, с праздником вас! Всего вам лучшего. Спасибо, что помогаете нам выжить в этих непростых условиях и с нашими политиками. Это было «Черное зеркало». Спасибо, что смотрели. Программа «Черное зеркало». Спасибо, что смотрели. До встречи.